У Житомирі справді довго чекали футболу високого рівня. І це справді так, тому що школа житомирських футболістів досить помітна в Україні. Але навіть і аматорський футбол розвивається не на належному рівні. А дітям вчитись практично нема у кого. Посмотрите, у нас какие условия, то они, так скажем, мягко говоря, не очень хорошие, потому что сколько мы ездим по турнирам, там просто все идеально. Это же Вильница, это же Хмельницк, искусственные поля стандартные, круглый год они занимаются, делают всяческие турниры, и там ребята очень прекрасно себя чувствуют. А тим часом на полі гості диктували умови. На 20-й хвилині вони вийшли вперед. Команда «Колос» – лідер футболу на Київщині, і це природно і показово. Та все ж є надія, що і житомиряни гратимуть краще. Житомир любить свою команду, Житомир обожає футбол, тому сьогодні тільки багато людей на нашому стадіоні. Хочу обратить внимание, что у нас в субботу, в эту субботу, которая будет, будет финальный матч Кубка Житомирской области между двумя сильными командами, это Коростень и Житомирский легион. Будет проходить этот матч в Новоград-Волинске. Цей матч, нагадую, відбудеться у Новограді-Волинську у суботу. Він завершує футбольні поєдинки, які тривали в області, на Кубок Небесної Сотні.